яким підпалили автівку, протестували проти затягування справи. Що кажуть у суді? Війна – це теж життя. Благодійну виставку чотирьох військових фотографів організували у Тернополі. Висловальниця з Тернополя здобула 9 нагород на 2 чемпіонатах України. Вона розповіла Суспільному, як їй це вдалося. Слухання справи у міськрайонному суді Тернополя про підпал авто місцевих підприємців призначили на 12-ту годину. За 40 хвилин до початку засідання біля будинку правосуддя, що на вулиці Котляревського, зібралися більше 30 людей. Це ті, кому підпалили автівки їх колеги та друзі. Справу передано в суд вже півроку назад, і суд не може приступити до розгляду справи. Затягується суд. Ми хочемо вияснити, чому він затягується. Ще один учасник протесту – Тарас Синишин. Якщо потрібно, не захоче багрійця вирішувати правильним методом, то значить будемо подавати на зміну судді. Розгляд кримінального провадження відклали через об'єктивні причини, повідомила суддя-спікерка Анна Мостецька. Більше про це обіцяла розповісти завтра. Сьогодні відбулося чергове судове засідання. Воно тривало менше години. Заслухавши аргументи сторін, головуючий суддя Тарас Багрій повідомив про перенесення розгляду справи на 22 вересня. Чому засідання переносять, розповів прокурор Юрій Барабан. Було направлено до суду 2 кримінальні провадження. Відповідно, вони розглядались окремо. Одне кримінальне провадження по 2 фігурантах, інше по 1. На даний час суд прийняв рішення про об'єднання цих кримінальних проваджень. Тому ми їх будемо розглядати в одному судовому засіданні, враховуючи те, що всі 3 фігуранти у кримінальному провадженні обвинувачуються у вчиненні, зокрема, одного з злочинів. Нагадаю, головним підозрюваним у справі про підпал авто є 65-річний бізнесмен з Тернополя Михайло Палагнюк. За версією слідства, упродовж вересня-грудня 2022 року підприємець зі спільниками умисно вчинили підпали автомобілів, що належать його колишнім бізнес-партнерам. Від коментарів у залі суду чоловіки відмовилися. Читайте всі, будь ласка, повістки погано доходять. Ні, я не буду говорити. Організатору злочину та виконавцю вручили підозри за декількома статтями Кримінального кодексу. Санкція статті про підпал майна передбачає до 10 років ув'язнення, розповів прокурор Юрій Барабан. Любова Домська, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль. На об'їзній дорозі міста ускладений рух транспорту. Ремонтують 42-метровий міст, що на першому кілометрі автошляху Р-41. З обох сторін шляхопроводу встановили світлофори та дорожні знаки. Автомобілі рухаються тільки однією смугою. Віталій Уманський їздить мостом щодня. Каже, в години пік доводиться чекати. Декілька хвилин може бути, якщо це час пік ранковий або вечірній, може бути і більше, і 15 хвилин, і в залежності. Просто одночасно почати ремонт в декількох місцях, і це автоматично створює певну незручність. Чи на часі це відносна річ? Якщо є кошти і вони спрямовані доцільно, то так. Якщо є можливість їх задонатити чи дати на Збройні Сили і на захист територіальної цілісності України, то краще, звісно, туди. Адже не обов'язково в час війни малювати паркани і бордюри. Віталій Іванчук проїжджає мостом двічі на день. Добре, що ремонтують мости, але це ми з цим згіджуємося, ну, мусимо почекати. Буває, що під'їжджаєш, зразу їдеш, а буває, що якраз під'їхав, червоне світло загорілося, але це для мене не проблема, ну, я все розумію. Василь Храпцьо також чекає, доки загориться зелене світло. Про ремонт говорить так. Ну, моя думка, що треба робити рано чи пізно, чи треба. Може, не на часі, бо війна, але робити треба. Могли би трошки, може, почекати спочатку, тому мосту ще нічого не бракувало. Але його треба було робити однозначно. Може, просто не наразі, як і все в нашій країні. Все робимо не наразі. Це все можна робити після того, як вирішити всі потребності наших хлопців на передовій. Начальник служби відновлення та розвитку інфраструктури у Тернопільській області Микола Довгошия розповідає, останнє цей міст ремонтували у 80-х роках минулого століття. За його словами, це єдина державна об'їзна дорога навколо Тернополя. За словами Миколи Довгошиї, саме ця балка була в найгіршому стані. Її коли знімали, вона так от, як ковбаса рухалася. Раніше на брифінгу Микола Довгошия повідомив, що зараз у Тернопільській області ремонтують 4 мости. Їхній стан визначили як аварійний або передаварійний. Кожен міст в нас має різну вартість. Якщо говорити коротко по кожному об'єкту, 109-метровий міст на об'їзній міста Тернополя, його загальна вартість складає 140 мільйонів гривень. Міст, який біля Подолян, складає вартість
56 мільйонів гривень. Хочу сказати, що за результатами аукціону в нас є економія по вказаному об'єкту, це 28% від очікуваної вартості закупівлі. Міст на дорозі М09 Тернопіль-Львів на об'їзді міста Зборова. Вартість ремонту 37,5 мільйонів, а результат економії за результатами торгів 23%. Також міст кошторисна вартість моста в Шляхтинці 79 мільйонів гривень. За словами Миколи Догошеї, ремонт проводять за кошти Європейського інвестиційного банку. Мости планують відремонтувати до кінця цього року. Максим Сказків, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль. Тернополянка Христина Луцик, військова кореспондентка та фотографиня, світлини якої є однією з частин виставки «Чотиригранні Донеччини». Саме вона привезла їх до рідного міста. Фотографії розміщує в арт-галереї на пошті. Христина каже, на багатьох світлинах, зроблених нею на Сході, українські захисники під час виконання бойових завдань. Бійці Легіону Свободи Національної гвардії України, вони обороняли на той момент дуже складні позиції на межі Луганської та Донецької областей. Хлопці розповідали про те, що село, за яке вони билися, воно знаходиться логістично дуже невигідно. Воно знаходиться в долині, ну а росіяни відповідно на горбку. І тому вони завжди казали, що якби нам оту логістику, яка є в росіян, ми б вже давно дійшли, не знаю, до Луганська. А цю світлину Христина зробила в розбитому храмі на Лиманському напрямку. На ній боєць позивним «Святий». За таким дуже трагічним збігом обставин він загинув під час одного з обстрілів в цьому ж селі, неподалік цієї церкви. В об'єктив Христини Луцик потрапили також розбиті будинки, тварини та діти в прифронтових містах. Серед фото – світлина двох братів, яких волонтери евакуйовували з Бахмута. Це двоє братів рідних, одному, здається, було 13 років, іншому 6. Буквально за декілька тижнів ми отримали інформацію, що двоє волонтерів, які нам допомагали вивозити цих хлопців, вони загинули у Соледарі. Загалом на виставці «Чотири грані Донеччини» близько 50 фронтових фотографій. Це світлини чотирьох військових кореспондентів і фотографів – Володимира Черняка, Віталія Носача, Анастасії Рокитної та Христини Луцик. В усіх фотографів свій напрямок – грань – військовий як особистість, грань жорстокості та війни, грань дружби та вірності та грань буденності на лінії вогню. Троє авторів світлин не змогли приїхати на відкриття, бо працюють у зоні бойових дій. Одна із них – військова кореспондентка та волонтерка Анастасія Рокитна. Її фото об'єднані під назвою «Грань дружби та вірності». Загалом ця виставка, вона скоріше як нагадуванням цивільним людям про те, що в Україні триває війна і не треба її сприймати одноманітно. Вона різностороння, така ж, як будь-що в нашому житті. Організували виставку волонтери громадської організації «Ватра». Під час неї збирають гроші на дрони для українських бійців. Задонатити можна, перейшовши за QR-кодом на банері виставки. Перед тим, як привезти світлини до Тернополя, їх показали в Краматорську та Дніпрі. В арт-галереї на пошті виставка буде до 27 вересня. Богдана Савицька, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль. Загальна сума понад 71 тисячу гривень втратив житель Великогаївської громади Роман Римар, купуючи в інтернеті автомобіль для батька, який захищає Україну на передовій. Я з батьком поговорив. Може, давайте ми оголосимо збір якось помаленьку постараємося, та на якогось пікапчика вам назбираємо гроші. І відправимо, ми вже майже назбирали певну суму грошей. Продавець обіцяв привезти пікап з-за кордону. Той Володимир мене набрав і сказав, що потрібно дати завдаток за автомобіль, що ми точно беремо ту автівку. Після того, як Роман надіслав гроші, продавець перестав виходити на зв'язок. По даному факту, слідчими Тернопільського району управління поліції було внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 190 Кримінального кодексу України, а саме шахрайство. Ця стаття передбачає обмеження волі на 3 роки, розповів Роман Сфірський. Психолог поліції Михайло Козюк розповів про методи, які часто використовують шахраї. Сьогодні у діяльності шахраїв в основі стоїть декілька психологічних основних принципів. Перш за все, це зловживання довірою. Ніколи не допускайте довіру до тих людей, яких ви ніколи в житті не знали. Іншим принципом – це маніпуляція людськими цінностями, такими як здоров'я рідних, такі як перебування людини у певному скрутному становищі чи важких життєвих обставинах. Шахраї миттєво заганяють людину у стресовий стан, вони постійно тримають людину на зв'язку для того, щоб скористатися всіма тими ресурсами, які їм потрібні.
У Тернополі відкрили фотовиставку «Неймовірна». У просторі Вільна розмістили 10 фотоприкордонець. На виставку прийшла Мар'яна Дячук. Вона розповіла історію 60-річної Наталії Бондаренко. Незважаючи на свій вік, вона допомагає людям, вона є медиком і вона зразу відреагувала на цей жахливий ранок і поїхала у медичний заклад. Переселенка з Миколаївської області Катерина Волошанська каже, її вразила історія 41-річної військовослужбовиці Ольги Бабанчук. Це є вольова жінка, яка має такий, знаєте, як жіночий стержень, вона не побоялася в цей момент і залишила сім'ю, залишила свого сина і пішла обороняти країну. Її гасло – це «Без паніки працюємо». Ольга говорить, що вона після закінчення війни, першим, що вона зробить після перемоги, поїде до Криму. Ну, я теж так само зроблю, тому що дуже обожнюю, це дуже класне місце. Сподіваюся, що в ближайшому часі ми туди поїдемо всі на море відпочивати. Проєкт організували спільно з Державною прикордонною службою України, каже менеджерка простору «Вільна» Уляна Іванах. Виставку «Неймовірна» вже показали у Києві та Чернівцях. Виставка буде в Тернополі цілий тиждень до неділі. Відвідати її можна з кожного дня з 18 години до 20. Потім фотовиставку передадуть до Хмельницького. Наталія Бунчук, Суспільне новини, Тернопіль. Веслувальниця Дар'я Довбня нещодавно повернулася з двох чемпіонатів України з веслування на байдарках і каное, які відбувалися в Умані. На цих змаганнях спортсменка з Тернополя здобула 9 медалей. Ці медалі, половина, 4 медалі було зароблено з особистого чемпіонату України, а 5 медалей було зароблено з молодіжного чемпіонату України. З молодіжного чемпіонату України в мене третє місце на дистанції байдарка-одиночка 1000 метрів, потім в байдарці-двійці на 500 метрів ми були треті, в байдарці-двійці на 1000 метрів ми були другі, в байдарці-четвірці на 500 та на 200 ми були треті. А з особистого чемпіонату в мене є бронза на 1000 метрів в байдарці-одиночці, байдарка-двійка 1000 метрів у нас золото, потім байдарка-четвірка 200 метрів у нас бронза і байдарка-двійка 500 метрів також бронза. Перед тренуванням Дар'я Довбня отримує настанови від тренера Володимира Гикавого. Головний акцент на вертикальну опору на весло, щоб ти там його плечем могла прижати весло до води. І далі через ногу проїжджаєш вперед. Готувалися до чемпіонатів України на Тернопільському ставі, розповідає спортсменка. Каже, тренувалися двічі на день. Пропливала від 10 до 15 кілометрів. Також ми ввечері ходили в зал, займалися, різні була робота різна, як на довгі дистанції, так і на короткі дистанції. А вже ближче до змагань ми вже трошки збавили обороти, щоб себе тримати в формі і трошки сил зекономити, щоб на чемпіонаті виступити як найкраще. На самому чемпіонаті було десь 500 учасників з 20 областей України. Звичайно, важко, тому що це вже не такий, знаєте, не початковий рівень, всі спортсмени готові. Всі хочуть завоювати якнайбільше медалей, якнайбільше призових місць. 19-річна Дар'я займається цим видом спорту 6 років, розповідає її тренер Володимир Гикавий. Зараз невеличкий відпочинок і будемо, вже починаючи з жовтня місяця, робити базову підготовку. Це об'ємні тренування. Це по 20, по 30 кілометрів на воді, це по 4, по 5, по 6 годин в день тренувань. За словами Володимира Гикавого, наступні змагання, до яких готується Дар'я Довбня – Кубок України. Він запланований на квітень наступного року. Тарас Бурак, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль. Ви дивитеся «Суспільне Тернопіль». Підписуйтеся на «Суспільне Тернопіль» у соцмережах.